І так вона каже, що писала, дуже любила на природу, де ти тільки що бачили, але я чую, як ви слухали, що половина розмовляли і не слухали, що вам дідусь Саші розповідав. Потім у просту пісню, де вона описує сина, називається «Сніговій», і в неї там чути, що вона така мужня людина, як вона справжня патріотка. Там чути войовничість її. І зараз, коли війна, я думаю, вона дожила довго часу, то її твори звучали по всій Європі. Сніговій назвала цю війну. Ваша Саша Бондарєва.